прокуратура вимагає 60 діб арешту без права внесення застави. Захист вважає підозру необґрунтованою. У Дніпрі вирішує долю патрульного. Їхати треба жити, як автовокзал Дніпра поновив роботу після ракетної атаки. Не натішаться краплині з крану. Криворіжці отримали першу воду з нового магістрального водогону. Нам є що вам розповісти. Найближчі півгодини на відкритому новини у студії Валерія Майна. Вітаю! Вже п'яту годину, як у Дніпрі, триває судове засідання, на якому обирають запобіжний захід затриманому патрульному. Судді зробили вже третю перерву у слуханні. Як повідомляють наші журналісти з зали суду, о 18:20 суддя пішов до нарадчої кімнати. Відомо, що прокуратура вимагала 2 місяці арешту без права внесення застави. В свою чергу, адвокати поліцейського просили суд призначити особисте зобов'язання, домашній арешт або звільнення під застави. Відкритий слідкує за перебігом подій. Про рішення суду розкажемо вже завтра. Резонансна трагедія сталася надвечір 29 серпня на проспекті Івана Мазепи. Патрульні помітили авто, що порушило правила дорожнього руху, і наздогнали його. Поліцейські зупинили машину та попросили водія вийти. Водій та його пасажирка грубо відмовили та почали бійку, у ході якої поліцейські застосували вогнепальну зброю. Правоохоронець тричі вистрілив у чоловіка. Від отриманих травм той помер. Згодом в мережі з'явилися фото та відео, де чітко видно – за кермом під час порушення – чоловік. Але коли патрульні зупинили авто, на місці водія була жінка. На перекрестці негаяни Івана Мазепи крайньою правою смугою здійснили рух ліворуч. Нельзя було, да? Нельзя було. Може, посвідчимо водія документи на машину, будь ласка. А що там камери, відео були, да? Звичайно. Все зняло. Покажете? Звичайно, після того, як у нас документи, вам все покажу. Спілкування патрульних з правопорушниками переросло у сварку, потім в бійку і завершилося трагедією. Папа, давай! Папа! В крові загиблого чоловіка виявили 2,48 проміли алкоголю. Таким повідомлення рясніє інтернет. Це як випити пляшку горілки. В Державному бюро розслідувань цю інформацію не підтверджують, але й не спростовують. Ми вказували, що є підозра, що, зокрема, вбитий громадянин був у стані алкогольного сп'яніння, коли трапився цей інцидент з поліцейськими. Але наразі я не можу підтвердити, що ті результати, які оприлюднені в інтернеті, вони є достовірними. Мені відомо, що вони ще не готові. Загиблий – Джумбері Сілогава. Мережі шириться інформація, що на чоловіка за останні 4 роки склали 12 протоколів за різні порушення ПДР. В день трагедії з ним у авто була 22-річна жінка та двоє його синів. Знайомі розповідають, вони їхали на море святкувати день народження Джумбері. Резонанс через стрілянину у Дніпрі вийшов далеко за межі країни. Суспільство дискутує, хто винен. Думки різняться кардинально. Свою висловив і міністр внутрішніх справ України. Ігор Клименко. Ми живемо у воєнний час. Не завжди стабільний, але наразі контрольований. Контрольований саме завдяки зусиллям правоохоронних органів. Якщо окремі громадяни житимуть в анархії та вважатимуть себе понад законом, а поліція не зможе виконувати свої функції, українське суспільство чекають дуже темні часи. Патрульна, на яку накинувся чоловік, зараз у лікарні. За непідтвердженою інформацією, у неї перелом носа та кісток обличчя, травма голови і кінцівок. Медики та правоохоронці в інтересах слідства коментарів щодо стану потерпілої не дають. Нацполіція відкрила кримінальне провадження за фактом посягання на життя патрульних поліцейських. Фігурантці загрожує від 9 до 15 років позбавлення волі або довічне ув'язнення. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий». Сорок 44 людини врятовано, двоє постраждало. Надвечір середи у Шевченківському районі Дніпра горіла багатоповерхівка. На місці рятувальники встановили, зайнялось у квартирі на 4-му поверсі. Внаслідок пожежі постраждало двоє чоловіків, їм 41 та 50 років. Обоє надихалися чадним газом, їх передали медикам, серед врятованих 4 дітей. З димової пастки винесли 5 цуценят та кроля. За півгодини вогонь загасили. Держись, я вижу. Держись, держись.
Рейси не скасовувалися, а крамнички не працюють і досі. Тиждень тому росіяни вдарили іскандером по центральному автовокзалу Дніпра. Вибух пролунав в ніч на 24 серпня близько пів на третю. Саме це і врятувало від великої кількості жертв. Тоді було поранено 10 людей. Микола показує момент ракетного удару по автовокзалу. Кадри зафіксували камери спостереження у його магазині. Тоді ракета зруйнувала у Яці майже все. Побачили, що тут жах повністю, техніка вся побита. Такі дрібниці, як там чохли, то все ціле. Техніки немає, техніки розбито. Ну, мабуть, на півмільйона десь точно збитків. Минув тиждень після прильоту. Весь цей час магазин не працював. Лагодили зруйноване. Сам ремонт обійшовся десь 1070. Це з заміною пакетів, все скло, все, що тут потолок повністю розбитий був. Кондьор зламався, теж його відновлювали. Потрохи наводять лад у своїх крамничках і інші підприємці. На прилавках вже сосиски в тісті. А от шаурма, за якою люди їздили на автовокзал з іншого кінця міста, не продається. Не працює й десяток магазинів. Але робота кипить. На вокзалі замінюють вікна та демонтують центральний вхід. Алюмінієві конструкції міняємо на металоконструкції для того, щоб вже кріпити сюди профліс, закрити, на зиму готуватися, щоб не попадав сюди вітер, сніг. Я думаю, що до кінця неділі буде повністю відкрит вхід в автовокзал. В адміністрації автовокзалу кажуть, працюють за графіком. Автовокзал відновився за добу. 25 серпня ми працювали вже в штатному режимі. Автобуси їздять по всім напрямкам. Зараз все добре, все замінили, все поновили. Працюють далі, роботи роблять. В цей же час на автовокзалі, як і раніше, людно. Чекають, їдуть та зустрічають. Ні, мені було не страшно йти, бо я читала, що тут все відновлюють, прибирають, ліквідували всі наслідки, бо треба їхати, треба далі жити. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Вже з водою. Криворіжці отримали воду з нового магістрального водогону. Запрацювала наразі перша ланка, але поки, кажуть у службі відновлення інфраструктури Дніпропетровщини, її достатньо, аби забезпечити мешканців добовою нормою води. Та розслаблятися не час. Над наймасштабнішим проєктом часів української незалежності працюють, не покладаючи рук, аби бути готовими до зимового сезону. Як просуваються роботи, дізнавалася Вікторія Вахрушина. Був хаос, паніка по місту, тому що всі кинулись купувати воду і ціни піднялись в супермаркетах буквально за 5 літрів пляшку. 100 гривень була ціна 5 літрів пляшки, але потім буквально через день вже все вирівнялось, почали регіони доставляти воду і вже місцева влада почала контролювати. Так, місцеві мешканці Кривого Рогу згадують перші дні після підриву Каховського водосховища. Безжиттєдайною виживати доводилося мешканцям і багатоквартирних, і приватних будинків. Воду давали по 2 години зранку та ввечері. І то доходила вона лише до 4-го поверху, згадує Василь. Зараз, каже, з кранів потекла. Та все одно економлять життєдайно. Нам було взагалі важко. Та як маленька дитина, 2-річний хлопчик, вічно вимажеться, десь там влізе. Ну, ми обходились ось баклажки, ось такими набирали. Збирали миски там, ну так і посуду мили, получається. Важко було. Зараз набагато краща ситуація стала. Вода постійно в крані є. За лічені дні після підриву Каховського водосховища агентство відновлення розпочало будівництво нового водогону. Зазначають, якщо до катастрофи вода йшла на Кривий Ріг і до зрошувального каналу в поля, зараз напрямок змінили. І вода з Інгульця йде до Кривого Рогу і далі до Зеленодольської громади. І вже достатньо цієї нитки було, щоб наповнити старий канал протяжністю 10 кілометрів, ми його наповнили. І за 3 дні, саме на цьому місці, тут йде єднання каналу, зворошувального каналу, і каналу, який до цього питав Південне водосховище.
Від насосної станції на річці Інгулиці до місця скидання води у зрошувальний канал проклали понад 16 кілометрів труби. За моєю спиною нестримним потоком вода потрапляє прямо у канал, яким доходить до водосховища, фільтрується і тільки тоді потрапляє до осель криворіжців. Першу нитку водогону запустили тиждень тому. За словами Служби відновлення інфраструктури області, вона дасть змогу на чверть закрити потребу в питній воді для криворіжців. Та розслаблятися не час, зазначають у службі, адже за проєктом планують прокласти не одну, а 4 нитки. Це перша нитка, яку ми проклали, вона дозволяє по проєкту доставити 100 тисяч кубічних метрів води на добу. Зараз розрахунково ми поставили розходомери, порахували, скільки води проходить. Зараз проходить у нас 106 тисяч кубічних метрів води. Водночас кипить робота і над зведенням другої насосної станції. Вона буде мати 4 основних насоси – один аварійний і один резервний. І качатиме 400 тисяч кубів води на добу. Великий об'єм води і воду треба підіймати з відмітки наверх. Да? І ця станція буде допомагати великий об'єм води подавати далі на канал на перекачку води. Наразі влаштовується фундаментна плита для будівлі насосної станції. На зараз проходить армування з останні етапи. Влаштовується опалуба для прийняття бетону. Всі роботи завершити планують до початку жовтня цього року. Вікторія Вахрушина, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий». Одні з водою, іншим її досі підвозять. Зеленодольська громада Криворізького району – одна з постраждалих через підрив окупантами Каховської ГЕС. З 4 населених пунктів централізоване водопостачання є у 2 – Малій Костромці та Зеленодольську. Вони беруть воду з технічного водоймища Криворізьких електромереж. Про це у коментарі відкритому розповів зеленодольський міський голова Дмитро Невеселий. Але його резерви не безмежні, тому працюють над спорудженням локальних водогонів. Частину села Мар'їнське під'єднали до водоводу Грушівської громади. В іншій його частині зараз будують нову водопровідну мережу. Її протяжність – 14 кілометрів. Тривають роботи і у селі Велика Костромка, де взагалі не було централізованого водопостачання. Зараз ми довели водогін від міста Зеленодоль до села Велика Костромка. І зараз плануємо робити магістралі по вулицям для запуску деяких вулиць вже централізоване водопостачання від міста Зеленодоль. В них є свердловина артезіанська ще 60-х років, але в неї дебіт не дуже великий, тому ми зараз робимо ще одну свердловину і хочемо подивитися, який буде дебіт в неї. Якщо дебіт дозволить запустити систему воду зі свердловин, тому ми зробимо Велику Костромку, дамо воду зі свердловин систем. Плюс 50. Стільки ємностей для питної води отримала сьогодні від міжнародних партнерів Нікопольщина. Про це повідомив начальник РВА Євген Євтушенко. За його словами, це актуальний вантаж для району, бо необхідність зберігання життєдайної та її транспортування залишається важливою складовою життєдіяльності території. За заявками, баки розподілили між 6 громадами. Орків вигнали, хати відбудуємо. Дніпропетровщина продовжує допомагати сусідам відновлювати домівки. З 10 осель вже готові. Попереду ще з 200 будівель – лікарні, школи та будинки. Що лишили після себе орки та як просувається відновлення – далі в сюжеті. Юрій з родиною до останнього лишався у рідній хаті. Та постійні обстріли та безчинства орків змусили його тікати з рідного Ольгиного, що на Херсонщині, якнайдалі. Коли окупантів відігнали, повертатись родині було майже нікуди. Хата потрощена. Потолок, те, що робили, все пробило аж до землі. Ось попадання було з танка. Ну, потолки, звісно, стіни, все пострадало. Тут теж, звісно, все печально, потолка немає. Ну, вся така хата, вважаю. Відновити оселю родині Юрія допоможуть будівельники з Дніпропетровщини. Вони пліч-опліч стоять з сусідами. Так, да, люди оце нам добрі, як то кажуть, рішили допомогти. Може ж воно і буде, бо своїми силами ми це не потягнемо. Звісно, ми їм вдячні дуже. Бачу вже
деякі будинки накрили. Домівку Віктора Васильовича в Старосіллі вже майже відновили. В його оселю під час окупації прилетіло 12 мін. В будинку знесло дах та вибило вікна. Пан Віктор впевнений, не сиди вони з дружиною тоді в підвалі, їх би не було серед живих. Це побило. Ну, забор ти бачиш сама. Я його 2 роки назад тільки поставив. Відбудовує домівку пенсіонерів за проєктом «Пліч-опліч» і 18-річний Михайло з Дніпропетровщини. Каже, працюючи тут, він розуміє реальні наслідки війни. По дорозі сюди нас же привезли і теж там інші села, теж будинки культури і так далі. Теж оце. Я цього не застав, правда, але я приїхав сюди і розумію, що це таке ракета. Будівельники вже поклали дах, планують встановлювати вікна. Віктор Васильович безмежно вдячний хлопчикам. Так він називає будівельників. Ще якби вікна оце ж привезуть, може, ставлять, і буде все нормально. Ну, казали, що там ще будуть штукатурити, щось там підбілювати, підлагодити. Михайло ж, в свою чергу, вдячний господарям за теплий прийом. Хлопець зізнається, крім допомоги він отримує і безцінний досвід, бо після перемоги треба буде відбудовувати країну. Трошки хочу навчитися, як його конструювати. Тим більше, ось після розрухи, після війни, треба ж буде це все ремонтувати. От. Будемо щось строїти. Олександр Мірошнічев, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий». Один – перерва, 2 – на урока, 3 – в укриття. Навчання цього року у Дніпрі розпочнеться у змішаному форматі. Заняття проходитимуть і в школі, і дистанційно – 50 на 50. Аби діти не панікували, під час повітряної тривоги у школах міста проводять тренувальні навчання, як швидко дістатися укриття. Всі почули цей звук? Саме перше правило наше яке? Не панікувати. Не панікувати. Ми не панікуємо і спускаємося в укриття. Так розпочинається день знайомства у першачків. Малі ще не звикли до шкільного класу, але вже точно знають, куди бігти на випадок тривоги. Серед малечі 6-річна Аня. Своїми знаннями, що треба робити, якщо чуєш сирену, ділиться з нами. Треба йти в укриття. Ще слухати учителя. Не біжати. Не панікувати. Поряд з початківцями в укритті шестикласники. Кажуть, поверненню в школу радіють і до уроків в укритті готові. Якщо тобі дуже страшно, то можеш підійти до психолога. Дуже давно не бачила своїх однокласниць та однокласників, тому я дуже хочу ходити до школи та гуляти з ними. Налякають заняття в сховищі і першокласників. Тут все нормально, можна рисувати та цивати. А ще що робити тут можна? Ще? Побігати. А головне, діти в шкільному укритті почувають себе в безпеці. Довоздушна тривога не така страшна, тому що є укриття. Вчителі ж діляться, трохи нервують через навчання офлайн. Я не впевнена, що потрібно було повертатися до офлайну, тому що ми занадто близько знаходимося до місць бойових дій, скажімо так, і дуже швидко деякі ракети долітають. Та більшість батьків, чиї діти тут навчатимуться, школі довіряють. Всі ми боїмося, але добре, що тут є бомбосховище, вчителька добре збирає дітей, швидко виводить сюди. Для дитини 6 років сидіти за комп'ютером та вчитися онлайн – це дуже важко, тому я все ж таки наполягала за очне навчання. Для того, щоб не виникало панічних ситуацій, у школі розробили ряд правил. Наприклад, кожен учень обов'язково при собі повинен мати особисті дані. У когось це браслет. Щоб не загубитися. А де ти можеш загубитися? Якщо хтось хоче в туалет, а всі в укриття, то можна заблудитися. А в когось бейдж. Щоб вчитися, я знала, як мене звати. А ще для чого? Ще, щоб ніхто не забував моє ім'я. Увага! Відбій повітряної тривоги. Після відбою діти повертаються до уроків у класі.
мити водонаску. Проводимо такі тренувальні вправи для того, щоб ознайомити дітей, і під час уже навчання не було ніяких моментів. Діти мають змогу організуватись і заздалегідь знати всі дії або алгоритм дій при різних ситуаціях. У цій школі навчаються майже 700 учнів. Укриття може вмістити 170 дітей. Тож школярі вчитимуться у дві зміни, ба більше – тиждень вдома, тиждень у школі. Світлана Пархомок, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Вакцинація обов'язкова. Без щеплень допускати до очного навчання в школах не будуть. Таке рішення прийняли на позачерговій комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області. Через війну та пандемію COVID-19 в області значно зменшилася кількість вакцинованих дітей. Зокрема, відсоток щеплених від кору знизився з 96% до 73%. В країні триває кетчап-кампанія вакцинації дітей проти кору, паротиту, краснухи, розповіла у прес-центрі відкритого виконуюча обов'язки завідуючого його відділом імунопрофілактики Дніпропетровського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Якщо керівники закладів освіти будуть дотримуватись рішення ТЕБ-ТОНС, то вони взагалі-то повинні не допускати дітей, які не щеплені, до навчання, поки вони не отримають, ну хоча б не почнуть вакцинуватись, ну скажімо, отримають одне щеплення від кору, і тоді вже вони можуть бути допущені, а потім вже вони зроблять другу. Тобто, а якщо керівник закладу буде брати на себе відповідальність, то якщо там щось трапиться у тій школі чи в другому навчальному закладі, то це вся відповідальність буде на тому, хто допустив дітей до навчання. Вся вакцина безкоштовна, говорять в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Для щеплення треба звернутися до свого сімейного лікаря або в найближчу амбулаторію. Нове реабілітаційне відділення будують в одній з лікарень Павлограда. Гроші виділили з обласного бюджету, розповів голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук. Фахівці допомагатимуть відновлюватися нашим захисникам та захисницям, а також пацієнтам після важких патологій, інсультів та інфарктів. Щомісяця там лікарюватимуть понад 150 стаціонарних та амбулаторних недужих. У медзакладі кажуть, загалом за добу до лікарні звертаються до 2000 людей. Їм надають терапевтичну, хірургічну, травматологічну допомогу, проводять гемодіаліз. Наповну працює і лабораторія, де роблять великий перелік аналізів. Реабілітація в нас була, але була вона в маленьких приміщеннях і не зовсім сучасна, не зовсім вона могла вмістити те обладнання, яке ми закупили для реабілітації. Тобто хворі з гострою патологією або це хронічна патологія, вони мають тепер можливість, будуть мати можливість при відкритті цього відділення повністю реабілітуватися впродовж року. Виділили 30 мільйонів для того, щоб підтримати громаду Павлограда, для того, щоб тут був сучасний реабілітаційний центр для допомоги нашим людям. І очікуємо, що до кінця року цей реабілітаційний центр буде тут відремонтовано, і ми вже приїдемо сюди на його відкриття. Повертаються до мистецтва. 8 тисяч дітей Дніпра знову мають змогу повернутися до музичних інструментів та візьмуть до рук пензлі не вдома. 22 мистецькі школи наново відкриють двері для своїх вихованців. Усі вони мають укриття, повідомляють у міськраді. Якщо ні, то користуватимуться сховищами, які розташовані поруч. Та чи ходитимуть діти до вчителів, чи продовжать навчатися онлайн, обирають батьки. Більше третини від загальної кількості учнів будуть навчатися дистанційно. Саме таку форму обрали їх батьки, але дві третини будуть навчатися або за змішаною формою. Є в нас навчальні заклади, які повністю забезпечують процес навчання офлайн. В одній з музичних шкіл Дніпра навчається 304 дитини. Рішення їхніх батьків розділилося 50 на 50.
Провели тренінг з дітьми, з батьками. Ми показали, куди дітки будуть спускатися, яку відповідальність несуть батьки, що це недалечко. Обов'язково діти з викладачем спускаються, чергова від проходить в школі, дивиться всі кабінети, щоб ніхто не залишився, зачиняє корпус і послідує за викладачами і дітьми. Продовжуємо допомагати та вірити в наших захисників. До зустрічі на відкритому. Ми – мужня країна, Україна!